До України з гостинцями. В пасажирському автобусі з Греції контрабандист заховав більше 70 норкових шкурок білого і графітового кольорів. Їх дбайливо загорнули в поліетилен і заховали у місці для відпочинку водіїв. Проте провести через кордон неоформлене хутро не вийшло. Його помітили у пункті пропуску Рені. Прикордонникам водій автобуса пояснив, що віз шкурки для продажу в Україні. Попередню вартість товару оцінили у 52 тисячі гривень. Після складання протоколу хутро вилучили.